Марія звикла чітко ставити ціль та досягати її. Тому, незважаючи на свій юний вік, вже очолює молодіжну раду Тячівської міської ради. Каже, саме від молоді залежить, якою буде громада. Наша молодь, територіальна громада, надзвичайно активна, тому ми проводимо, дуже багато заходів проводимо, але балансуємо між навчанням і балансуємо між дозвіллям, оскільки головна позиція наша, що молодіжна рада, це не івент-агенція, ми не утворюємо просто якісь дозвілля, щоб вам було просто весело, ми хочемо ще бути корисними. Місце для творчої та ініціативної молоді функціонує на базі Тячівського будинку культури. Молодіжний простір – це місце, де молодь може втілювати свої креативні ідеї, а знайти команду однодумців та проводити час з друзями, а також брати участь у державотворенні на місцевому рівні. Багато дівчат, які є молоддю, вони є учасниками наших зустрічей, які організовує молодіжна рада. Тут вони спілкуються, тут вони знайомляться, висловлюють свої креативні ідеї, які ми можемо далі використовувати і спільно організовувати і їх в життя. Тут проводять чимало заходів неформальної освіти, адже прагнуть розвивати молодь. Навчають знаходити можливості, не боятись викликів, а найголовніше – підкріплюють все практичними навичками. Ми зараз проводили такі тренінги, як фінансова грамотність, це була школа молодого підприємця. Плануємо зараз тактичну медицину, оскільки вважаємо, що це дуже важливо для сьогодення. Також минулого тижня у нас були публічні звітування, де ми звітувалися про нашу діяльність за 23-й рік і так згадали досить багатько заходів. Марія каже, на місці стояти не збираються. Завжди беруть участь у чималій кількості різних проєктів, де можуть отримати цікавий досвід. У нас дуже так склалися чудово відносини з органами місцевого самоврядування, тому якщо нам потрібна якась підтримка чи допомога, вони зазвичай простягують, так би мовити, нам свою руку, а також ми приймаємо участь у різних заявках, проєкти пишемо. В нас вдалося залучити зараз в такий захід, як підтримка молодіжних рад. Це імплементується громадською організацією «Молодіжна платформа», тобто вони нам виділили деяке фінансування, допомогли нам, тому ми змогли залучити таких вищих тренерів, які дали нам чудовий досвід і знання. Найближчим часом у просторі планують організувати тренінг з тактичної медицини, адже вважають, що вона як ніколи актуальна в умовах військової агресії.